Мама новонародженого Анна Кулак подаватиме заяву на отримання свідоцтва про народження. У подальшому необхідно буде пройти декілька етапів для одержання інших необхідних послуг. Про сервіс «Е-малятко» жінка чула. Каже, він дещо спростить отримання необхідних документів на дитину. Ми почули про послугу «Е-малятко», в якій є більше 10 послуг, якими можна скористатися. Це подати заяву для реєстрації малюка, його місця прописки. Безкоштовно можна. Не треба бігати до наших соціальних служб за допомогою на дитину. За словами старшої медсестри відділення спільного перебування матері та новонародженого Запорізького обласного перинатального центру Надії Зибіної, наразі до центру щодня, крім неділі, приходить працівник РАЦСу для реєстрації та надання свідоцтва про народження. Для цього батьки предоставляють оригінали паспортів та свідоцтво про шлюб та їхні ксерокопії. На слідуючий день вони вже отримують готове свідоцтво про народження. З провадженням нової програми «Е-малятко» надається послуга в електронному виді. Буде надано батькам, вони можуть отримати вже свідоцтво про народження, отримати ідентифікаційний номер дитини, зареєструвати дитину за місцем проживання, громадянство України і отримати соціальні виплати. У Запоріжжі проєкт стартуватиме 11 січня. У коментарі кореспондентам Суспільного радник міського голови Запоріжжя Валерій Етелєв детальніше розповів про новацію. Сьогодні в Україні відбувається процес діджиталізації, спрощення отримання послуг від держави, органів місцевого самоврядування громадянами України за рахунок втілення нових технологій, IT-технологій. У плані управління і спрощення отримання нормативних документів, які потребують громадяни. Якщо на сьогоднішній день батькам необхідно оформити близько 37 документів, то все це спрощується до одного документу – оформлення анкети. Це буде відбуватись безпосередньо у пологовому за участі одного з батьків. Найближчим часом ми зможемо запустити перший етап – отримання 3-4 послуг. До весни цього року ми вже запустимо повну процедуру. І весь пакет документів батьки отримуватимуть вже безпосередньо у пологовому будинку. Визначено 4 пологові будинки, де це відбуватиметься. Це 9-й, 4-й пологові будинки та перинатальний центр у Шевченківському районі, у центрі міста, на Бабурці і на Правому березі. Загалом пілотний проєкт планують запровадити у 11 містах України. Анастасія Шевченко, Марина Литвинчук, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.